Ось так зараз виглядає фасад двох будинків, що на вулиці Личаківській. Зафарбували його вчора. Власник закладу Сергій Калабуха розповідає, розмальовувати стіни не планували. Це приміщення мало жахливий вигляд, як і більшість наших будинків, які навколо знаходяться. Ну і ми вирішили з дружиною, що нам потрібно навести тут лад. Зірвали повністю цю штукатурку, повністю до цегли, все зробили, помалювали в темний колір. Ми зібралися і поїхали в відпустку. Але в один прекрасний ранок, коли ми прийшли на роботу, побачили, що наші фасади були розмальовані чудовими, чудовими малюнками. На цій стіні в нас були зображені тварини – котики, собачки, пташки. Ну, а на тамтій стіні вже були тематично зображені акваріумні рибки. Ось що кажуть львів'яни про те, що стіну замалювали. Мені подобалось, коли ті рибки були, але тепер сумніше якось. Недалеко від цього приміщення знаходиться наш дошкільний заклад, садочок. І наші дітки надзвичайно раділи такі розмальовці, яке було на фоні цього магазину. Дітки йшли, ми були присутні і в магазині, і пан Сергій люб'язно нас приймав в своєму магазині. Коли виходили з магазину, дітки мали змогу дуже гарно ще раз ознайомитися, повторити. Це було надзвичайно. І чому замалювали, ми дуже вражені таким зараз інтер'єром. Зобов'язали власника будівлі зафарбувати зображення після звернення львів'янки, розповідає керівник комунального підприємства «Господар» Валерій Таракулов. Зробили це його коштом працівники комунального підприємства «Господар». Працівниками львівського комунального підприємства було замальовано, от на сьогоднішній день, замальовано точечно за допомогою фарби і ґрунтівки. Замальовані для чого? Для того, щоб вони не проходили через основну фарбу. Сьогодні планувалося замалювати фасад в колір фасаду будинку, але погода не дала змоги, це роботи буде проводитися працівниками ЛКП «Господар» завтра. Це не було, це просто було як реклама, ну як це називати, але це ніяк не було ж, воно ж погоджено з ким. І якщо вони хотіли зробити рекламу, є нас управління, адміністративне управління звертається відповідна і комісія дозволяє вивіску чи рекламу. За словами голови Галицької районної адміністрації Івана Лозинського, колір цього фасаду мають відновити під колір будинку загалом. Катерина Садловська, Анатолій Киричук, ЮА Львів.